Шановні колеги, розпочинаємо брифінг керівника Офісу президента Андрія Єрмака та радника з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів. Джейка Салівана. Дякую. Ми почнемо з коротких стейтментів. І першим до слова запрошую керівника Офісу Андрія Єрмака. Доброго дня, шановні журналісти. Ми раді сьогодні вітати справжнього друга України. Я можу сказати, мого справжнього друга, пана Салівана, з яким ми всі ці 8 місяців постійно, по декілька іноді разів на день, були на контакті, обмінювалися інформацією, тобто працювали і продовжуємо це робити. Сьогодні була дуже важлива зустріч, сьогодні ми почали її з невеличкого такого інтерактивного брифінгу, під час якого поспілкувалися з нашими військовими, з нашим главкомом, з командуючими по напрямках. Потім в нас була можливість проінформувати наших партнерів про ситуацію з критичною інфраструктурою, яка постійно знаходиться під атаками російських окупантів. І також ми проінформували про те, як працює зернова ініціатива. Був присутній міністр інфраструктури. Потім ми мали дуже плідну бесіду нашими командами за участю представників Офісу Президента. З американської сторони також були присутні і посол Сполучених Штатів, і команда пана Салівана. Потім ми мали зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Була дуже плідна бесіда. І от зараз ми прийшли до вас. Які питання ще сьогодні розглядалися? Це, безумовно, ми проінформували про стан ситуації на фронті, про те, як сьогодні працюють наші служби щодо подолання тих моментів, які сьогодні сталися внаслідок атак росіян щодо енергетичної інфраструктури. Ви знаєте, що Сполучені Штати є найбільшим нашим партнером, який надає нам найбільшу підтримку. І сьогодні ми в черговий раз отримали підтвердження щодо непохитності підтримки України до нашої перемоги. Наші друзі, наші партнери з нами, вони повністю розуміють нашу ситуацію. Вони нас підтримують, вони працюють також над консолідацією наших інших партнерів. Це важливо напередодні засідання G20, яке відбудеться дуже скоро. А ви знаєте, що результатами такої спільної роботи є такі значні результати, як, наприклад, голосування в ООН останньої резолюції щодо анексії наших територій. Ми говорили про питання, як можна скоріше надання Україні засобів протиповітряної оборони. Ви знаєте, що для нас це дуже-дуже важливо. Також ми торкалися і питання обміну наших полонених, і активності сьогодні нашого омбудсмена Офісу щодо залучення міжнародних організацій. Ви знаєте, що є певні проблеми з роботою Комітету Червоного Хреста. Це не зволікає нас від продовження цієї роботи, тому ви знаєте, що вчора відбувся черговий обмін, ми повернули 107 наших захисників. І також ми торкалися проблематики продовження роботи зернової ініціативи, яку, ви знаєте, Україна проводить разом з Організацією Об'єднаних Націй, з Туреччиною, з іншими партнерами. І вчора президент України виступив з ініціативою щодо
гуманітарної допомоги в рамках цієї ініціативи для найбільніших країн світу, які сьогодні попали в всю ситуацію, тому що Росія розпочала цю загарбницьку війну, а не тому, що як поширюються це російські засоби масової інформації внаслідок нічебто санкційного тиску, який сьогодні є з боку наших партнерів. Ми також говорили про санкції, про продовження санкційної політики. Тобто був дуже широкий спектр питань. Я дуже задоволений цією зустрічю. Я радий вітати ще раз пана Салівана в Україні. І я думаю, що це ще один сигнал, дуже потужний сигнал, що ми на вірному шляху і ми рухаємося до нашої перемоги. Дуже дякую. Дякуємо, пане Єрмак. Містер Саліван, and now your statement. Пане Саліван, зараз вам слово прошу. Дуже, дуже дякую, Андрію. Дуже радий сьогодні бути з вами, з українським народом, який так мужньо боронить свою країну, свій суверенітет, територіальну цілісність. Ми мали можливість провести такі дуже глибинні перемовини за участі пана Єрмака і за участі президента України Зеленського. Мали можливість поговорити про всі питання, які щойно, про які щойно згадав Андрій Єрмак, але от що я хотів би зазначити, що я сьогодні сказав це і президенту, і хотів би сьогодні сказати всім вам, що Сполучені Штати будуть допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно у цій боротьбі. Не буде якогось коливання чи якихось інших рухів, але сьогодні Пентагон оголосить про наступний пакет військової допомоги Україні. В нього увійде засоби протиповітряної оборони, тому що ми відзначаємо дуже велику потребу саме у цих, коли російські війська використовують ракети, іранські дрони для того, щоб уражати цивільні об'єкти інфраструктури. Також хотів би відзначити, що не тільки Сполучені Штати, але й переважна більшість інших країн світу допомагають Україні, шукають шляхи надання допомоги, чи це шляхом направлення зброї безпосередньо до Донбасу, чи до Харкова, чи до інших регіонів, але й допомагають по лінії Організації Об'єднаних Націй. Адже там 143 країни проголосували на підтримку резолюції щодо анексії території України, що це дійсно незаконно, що це становить порушення статуту Організації Об'єднаних Націй. Якщо подивитися на ті країни, які голосували разом з Росією, то ви можете побачити, що весь світ наразі підтримує Україну, і Сполучені Штати пишаються дійсно тим, що ми є країною, що найбільше допомагає Україні, бо, звичайно, найбільший контрибутор, найбільший допомога йде від українських людей, бо вони борються, вони боронять свою країну, і ми надаємо допомогу у вигляді сучасної зброї, щоб українці могли це боронити. Ми об'єднуємося разом з іншими партнерами, щоб оголошувати санкції, щоб впливати, послаблювати цю військову машину російську. Ми пишаємося, що ми працюємо з різними країнами світу для того, щоб нейтралізувати ці спроби Росії створити проблеми через продовольчу кризу, через енергетичну кризу. І також дуже добре, що президент Зеленський, Голинський оголосив про ініціативу щодо надання гуманітарної допомоги у вигляді продовольчих товарів для допомоги різним країнам. Ми продовжуємо працювати по різним напрямкам: безпекова допомога, економічна, гуманітарна, військова допомога. Звичайно, також і консультації щодо того, як ми можемо посилити позицію України на фоні міжнародної спільноти, як посилити позицію тут, на полі бою. Звичайно, є величезна кількість питань, які нам ще треба буде обговорити, але, тим не менш, ми хотіли підкреслювати, що ми надавали потужну допомогу протягом останніх 8 місяців і будемо і подалі надавати цю допомогу у ці складні часи. Тим не менш, Сполучені Штати будуть допомагати українцям
Україні у цій боротьбі. І ми з нетерпінням чекаємо на можливість не тільки допомагати у вигляді слов, але і допомагати діями. І саме тому я приїхав сюди сьогодні. Тож дякую за цю можливість. Дякую, пане Саліван. А тепер хотів передати можливість журналістам для того, щоб поставити запитання. Reuters, maybe. Done. Давайте почнемо з Reuters. Так, дякую. Це питання до пана Салівана, представник Reuters. Дуже широко обговорюється в Сполучених Штатах потенційна перемога республіканської партії в виборах зараз до парламенту, що може негативно вплинути на підтримку Україні. Однак представники Білого Дому зазначають, що підтримка залишатиметься такою, як зараз. Як ви гарантуєте це своїм партнерам? Ну, я впевнений, як я вже зазначав у своїй промові, що допомога Україні, вона залишається непорушною. Я думаю, що так само думає і президент Байден. І буквально вчора тут були сенатор Кунц, сенатор Портман, це республіканець і демократ. І вони чітко зазначили, що буде підтримка України у вигляді тих чи інших ресурсів, які необхідні для того, щоб українці продовжували проводити свої дії. Безумовно, я не буду говорити про внутрішню політику Сполучених Штатів чи що відбудеться у вівторок. Тим не менш, президент буде працювати в подальшому, що стосується цієї підтримки з боку обох політичних партій. Втім, подібна допомога надавалася і буде надаватися. Ми ще детально проговорювали про те, як ми будемо здійснювати цю допомогу. Ці питання піднімалося сьогодні в ваших обговореннях з паном Єрмаком, з паном президентом, як забезпечувати подальші ресурси для того, щоб забезпечувати подальше стратегічну допомогу, для того, щоб допомагати українській економіці, для того, щоб допомагати з відновленням енергетичних об'єктів інфраструктури, як допомагати по лінії гуманітарної допомоги. І ми плануємо, що будуть ресурси і будуть голоси з обох партій для того, щоб забезпечити це. Європейська правда. I have a question to both of you, but first of all... У мене питання до обох з вас, але перш за все до пана Салівана. Пане Саліван, як ви вважаєте, чи є шанс, особливо враховуючи те, що ми чуємо повідомлення, твердження від Лаврова та Путіна, як думаєте, який шанс того, що вони готові до перемовин зі Сполученими Штатами? Передусім, як ви вважаєте, чи є зараз шанс почати такі переговори, почати переговори з Росією, обговорювати якісь умови для припинення вогню тощо? Що потрібно зробити Росії для того, аби розпочати такі перемовини? І таке ж питання, власне, до пана Єрмака. Можуть відбутися якісь переговори з цього приводу? Чи це взагалі виключено? Чи є чіткі вимоги з боку України? Коли, в принципі, можна із цим злочинцем почати говорити? Дякую. Ну, по-перше, президент Байден дуже чітко визначився щодо керівних принципів свого підходу від самого початку цього конфлікту. Це ніщо не обговорюється про Україну без України. Якщо ви подивитесь на ті заяви, які були зроблені різними російськими посадовцями, вони починаються з того, що Росія залишає за собою ті території, які вона анексувала. Як на мене, то це неприйнятно. І це неприйнятно також відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй, яке не дозволяє захоплення території силу міць і в порушення міжнародного суверенітету територіальної цілісності. Цю війну можна легко зупинити. Росія її розпочала, Росія може її швидко зупинити, просто зупинивши свою атаку, зупинивши свою окупацію. Саме це вона має зробити з нашої точки зору. Да, дякую за запитання. Ну, наскільки мені відомо, досить ще не визначено, чи їде президент Російської Федерації на G20. Позицію нашого президента, ви знаєте, він її чітко сформулював, що він не буде приймати участь, якщо там буде присутній президент Путін.
Але, безумовно, сьогодні ми говоримо зі всіма іншими учасниками. Ми вдячні Сполученим Штатам, іншим партнерам за ту роботу, яку вони проводять щодо консолідації. І ми сьогодні чітко повинні формулювати, що ми робимо, що є українським мирним планом. І цей мирний план був озвучений президентом Зеленським під час виступу на Генеральній асамблеї. Він широко відомий. І я вважаю, що він базується сьогодні на тих принципах, проти яких сьогодні дуже складно виступати комусь, хто поважає, як абсолютно чітко сказав Джейк і устав Організації Об'єднаних Націй, хто поважає територіальну цілісність, хто поважає міжнародні визначені кордони, хто поважає міжнародне право, яке передбачає відповідальність за кримінальні злочини. І тому я вважаю, що для нас сьогодні ми сподіваємось, що це стане ще черговою площадкою, черговою зустрічю міжнародних лідерів, яка продемонструє підтримку України, яка продемонструє єдність міжнародної спільноти щодо підтримки України, щодо нашої перемоги. І перемога наша теж чітко сформульована нами. Це повернення повністю нашої територіальної цілісності. Це компенсація за це все те, що загарбники зробили з нашою країною. Це повернення всіх наших людей з полону, які знаходяться там. І це повернення світу до чіткої системи міжнародної безпеки. Тут ми розуміємо, про що ми говоримо. Це гарантії безпеки, які потребує Україна, щоб це ніколи не могло повторитися в майбутньому. Дякую. Дякуємо. Наступне питання CNN. Сельма, будь ласка. Вітаю, я Сельма з CNN. Питання до вас, пане Саліван. Я хотіла б спитати конкретно щодо Херсону. У нас є інформація, що це наступний великий бій, наступна велика атака. Чи впевнені ви в тому, що Україна має те, що їй потрібно для того, аби відвоювати цю територію? І якщо ні, то які тоді ведуться дискусії для того, аби це підтримати? Ну, сьогодні ми мали дуже добру розмову, і ми також почули доповіді командувачів по цьому напрямку, і, звичайно, наші командувачі підтримують тісний зв'язок з українськими командувачами. І не мені характеризувати обстановку на полі бою, втім, ми маємо забезпечити Україні всім необхідним для того, щоб, власне, продовжувалися ці операції. І сьогодні ми обговорюємо якраз, що саме буде необхідно Україні для того, щоб провести ці операції. І саме тому ми обговорювали всі аспекти, ми обговорювали те, як ми можемо допомогти із підтримкою, враховуючи ті завдання, які було визначено. І ми будемо робити все можливе для того, щоб допомогти. Точніше, це вже наше останнє питання. The last but not the least. Сергій, Washington Post. Okay, I'm Liz Sly with the представниця Washington Post. В Конгресі були заклики розпочати переговори і серед наших союзників в Європі також. І мені цікаво, чи відчуваєте ви якийсь тиск від союзників, чи, можливо, зі Сполучених Штатів, будь-хто з вас може відповісти на це питання, чи відчуваєте ви тиск для того, аби розпочати мирні переговори, і як ви відповідаєте на такий тиск? І я також хотіла би поставити питання панові Єрмаку, чи вірите ви, що росіяни дійсно готуються відійти від Херсону? Ну, якщо ви подивитесь на заяву лідерів країн Великої Сімки, ви побачите, що там була декларація, і вони підтримують справедливий мир в Україні. Ми всі прагнемо миру. Втім, елементи цього миру включають фундаментальні принципи статуту ООН, що є повага до міжнародного суверенітету, територіальної цілісності, що країни не можуть захопити територію сусідньої країни силою. Тож для мене основне питання, що стосується якихось цих перемовин, полягає в тому,
Це як виглядає справедливий мир і як його можна досягти. Якщо ви подивитесь на російські закиди і на російські дії, зокрема ці дії, що вони анексували територію сусідньої країни і визнали це як свою територію, то це не дуже підштовхує до питань якраз миру, питань перемовини. Тож, з нашої точки зору, розмова якраз полягає в тому, що нам з міжнародною спільнотою треба підтримати Україну і, власне, визначитись із умовами справедливого і тривалого миру в Україні, з урахуванням статуту ООН, з урахуванням міжнародного права. І саме це ми будемо підтримувати. І це те, що ми віримо, що наші колективні заходи можуть досягти. Ну, ви знаєте, ця війна навчила нас вірити тільки в те, що дійсно відбувається. Тому давайте подивимось, якщо це дійсно буде відбуватися, ми всі це побачимо. Поки все це тільки розмови, заяви російської сторони, інформацію, яку ми бачимо в телеграм-каналах, в інших соцмережах, але ми сьогодні дійсно віримо в реальні події, і тому давайте будемо дивитися, що буде відбуватися надалі. А що стосується тиску, я хотів би вас повернути на декілька років тому, коли президент Зеленський перший раз приїхав до Сполучених Штатів, і коли його спитали про нібито якісь тиски там і так далі, і так далі, була зовсім інша ситуація, і про тиски інші спитали, то він і тоді сказав, і я думаю, залишається на тієї ж позиції, що тиснути на нього може тільки його молодший син. Але сьогодні я вам можу сказати, я дуже задоволений, в нас нема жодних розбіжностей. Наші головні партнери Сполучені Штати, наші партнери Британія, Німеччина, Франція, всі інші говорять про те, що ми вас будемо підтримувати доки вашої перемоги, а наше розуміння перемоги повністю співпадає з розумінням наших партнерів. Це саме головне. Тому навіть в нас думок нема про якісь там тиски, або сьогодні в нас є дуже дружні відносини взаємної поваги. І це головне, це сьогодні, але це результат мужньої боротьби нашої української нації, яка обов'язково переможе. Дуже дякую. Дякую. Колеги, дякую за увагу. Наш брифінг завершено. Спасибі.